У 10-му випуску ви бачили стильну дубляночку кольору сепії. Сьогодні ми покажемо один з варіантів обробки хутряного одягу швами на людський бік. Вам знадобляться хутро з овечих шкур, кравецькі булавки, нитки для шиття, ножиці. Ми будемо шити сьогодні на пробних клаптиках. Складаємо обидві деталі хутровим боком всередині і сколюємо їх. Тут будемо робити строчку з припусками шириною 1 см. І припуски шва будуть лежати на лицьовому боці, а не з виворітного, як зазвичай. Отже, сколюємо. І йдемо до швейної машини. Тепер прокладаємо строчку на відстані 1 см. Ми вже виконали шов із припусками 1 см. Для нас ці припуски заширокі. І тому ми зрізаємо припуски до ширини 0,2 см. Отже, тепер з лицевого боку буде проглядати хутро, так як ми і хотіли. Все готово! Більше практичних порад шукайте в майстер-класах та енциклопедії на нашому сайті. Творчого вам настрою!